Попри те, що ці діти мають вроджені вади слуху, сьогодні нам вдалося з ними поспілкуватися. Зараз вони навіть вміють співати. Залюбки спілкуються та розповідають про свій навчально-реабілітаційний центр та вчителів. Мені подобається вчити. Вмію уставати, що ще? Пісати вмію, танцювати і співати люблю. Завдяки кропіткій роботі працівників центру та сучасній апаратурі вдається зробити маленьке диво для найменших мешканців міста. Эта звукоусилищая аппаратура очень помогает детям интегрироваться в общество в последующем, потому что, во-первых, аппаратура помогает детям пользоваться индивидуальными слуховыми аппаратами, помогает детям воспринимать речь, что очень сложно для вообще реабилитации. Найновіші прилади у школі функціонують вже кілька років, і викладачі з радістю розповідають про успіхи своїх учнів. Нині центр уклав угоду про технічний супровід апаратури, і директор Любов Луценко переконує, школа матиме змогу допомогти ще багатьом дітям. Особисту участь, скажімо так, у придбанні цієї апаратури взяв Олександр Юрійович Вілкул і Костянтин Павлов. Вони не просто поклопоталися, щоб ми купили цю апаратуру, вони потім прослідковували, наскільки ця апаратура буде працювати. Я вважаю, що якби не особистий вклад, от особливо Олександра Юрійовича, то увага така до школи, то, мабуть, апаратури в нас би такої і не було. Виділили нам 800 тисяч гривень. Це немало. Ми обладнали всю початкову ланку цією апаратурою. Таке обладнання, як у Криворізькому центрі, в області є лише у двох спеціалізованих навчальних закладах в Дніпропетровську. Сьогодні ж понад 100 діток із вадами слуху навчаються у Сузір'ї. І самі поступово стають Сузір'ям талановитих криворіжців. Адже попри труднощі беруть активну участь у різноманітних творчих конкурсах, у тому числі і співочих та танцювальних.